На Львівщині активісти виявили притривну станцію. Це місце, де мисливських собак вчать полювати на диких тварин. Глина Якушко з подробицями. Лисиця тут була темна, там світла, там сидів єнот, там сидів бурсук. Тобто там ще їхня їжа навіть лежить. Тобто їх кормили недавно. Ну, це 2 години часу, коли вони їх встигли просто заховати. Це село Лопаївка. Тут, поряд зі ставком, розповідають місцеві, в жахливих умовах тримають диких звірів. Щоправда, зараз тварин немає. Люди переконані, на них тренують собак. Цих тварин, звісно, підмінюють кожного разу. Ну, бо при кожній приправці тварини там гинуть деякі. Тобто їх щораз змінюють, і це просто така перетримка в них цих тварин. Про станцію активісти дізналися з інтернету. Мовляв, тварин нібито прив'язують і вчать собак кидатися на них. Пси прокусують їм шкіру та ламають кістки. До Льва участь, запуск по лисиці, штучній норі, ціна 300 гривень, за кожну наступну собаку одного власника 250. До Льва участь, запуск по бурсуку, по 200 гривень за кожну наступну собаку одного власника, далі по 150. За словами активістів, станцію тримає місцевий депутат Роман Пелюх. Проте чоловік усе заперечує, навіть запрошує активістів до себе у двір, аби показати, що тварин не ховає. Про притравну станцію у селі знає чи не кожен, але розказати на камеру ніхто не відважується, бояться депутата. Станція за кількасот метрів від його будинку у лісі за високим парканом. Там паркінг та спеціальні кам'яні лабіринти. Запускають там відповідно от таких тварин, типу лисичок, барсучків, єнотиків отих. І запускають, і собаки за ними ганяють по таким тунелям. Селяни кажуть, тренувати собак на станцію приїздили люди з усієї України. Люди зазвичай, їхні розмови, це можуть бути десь з Сумської області, з Житомира. Тому що по їхнім говіркам десь Мелітополь. Ми вас гості, ви нас приймаєте. Вони там 2-3 дні і їдуть геть. Куди поділися звірі, ніхто не знає. Жителі припускають, що їх заховали у підвалах. Кажуть, якби почали вивозити із села, то це б помітили. У поліції шукати тварин не збираються, але вирішили встановити, чи справді вони там були. Галина Якушко, Юрій Голубінка, телеканал «Інтер», Львівська область.